У неділю 20 жовтня у місті Хуст відкрили реконструйований спорткомплекс «Карпати». Від імені президента України Володимира Зеленського прийміть щирі вітання з нагоди відкриття одного з найбільш та найсучасніших спортивних об'єктів Закарпатської області – стадіону «Карпати». Без сумніву, здоров'я нації закладається фізичною культурою та фізичним вихованням, а спортивні досягнення свідчать про силу, могутність нашої держави. Саме тому в зоні постійної уваги держави є об'єкти спортивної інфраструктури. Голова обласної адміністрації висловив вдячність усім причетним до розбудови цього спорткомплексу, зокрема народним депутатам України Валерію Лунченку та Івану Крольку, міському голові Хуста Володимиру Кащуку, які спільними зусиллями домоглися покращення спортивної інфраструктури столиці Карпатської України. Коли 3 роки ми тут зібралися, я подивився на це футбольне поле, то порадився з депутатами, з Лунченком і з Крульком, ми прийшли до рішення, що тут треба зробити дуже гарну спортивну арену. Нам вдалося на перших порах запросити весь бюджетний комітет України, а це було вперше за 29 років незалежності. Саме 3 роки назад, коли ми вперше приїхали з бюджетним комітетом на цю, можна сказати, не зовсім інфраструктурну спортивну арену, ми поставили собі за ціль її відреконструювати. Дуже було багато скептиків, дуже багато тих, хто не вірив в це. А я сьогодні окремо хочу їм подякувати, тому що вони нам додавали сили і бажання реалізувати цей проект. Я сьогодні в своєму виступі подякую всім українцям, всім платникам податків, які формують державний бюджет, завдяки кого ми можемо реалізовувати такі потужні спортивні об'єкти. Але окрема подяка треба висловити і голові бюджетного комітету, і президенту Федерації Володимиру, і нашому завдяку Івану Крульку, які були безпосередніми лобістами щодо фокусування максимальної уваги саме у цей інфраструктурний об'єкт. І сьогодні я хочу ще раз зазначити, що цей об'єкт не побудували хустяни для хустян. Це є об'єкт, який буде носити всеукраїнського характеру. Тут можна проводити змагання з усіх легкоатлетичних видів спорту, з усіх ігрових видів спорту олімпійських і, звичайно, з футболу і футзалу. Тобто це є повноцінна комплексна арена, і я сподіваюся, що вона буде жити. Тут повинні відбуватися змагання, тут повинні відбуватися тренування, національні тренувальні збори, тоді буде арена жити. На урочисте відкриття прийшли люди не лише із Хуста, а й з цілого Закарпаття. Для гостей заходу організатори підготували багато сюрпризів. Один із них – виступ народного артиста України Павла Зіброва. А сьогодні твій Хуст, твій святковий день. За широкий стіл трибуни запросили ти гостей. Разом хай буває гості, гості. Основне футбольне поле із синтетичним покриттям, бігові доріжки різних дистанцій, гандбольний майданчик, волейбольний та баскетбольний майданчики, мале футбольне поле, дитячий ігровий майданчик – все це наразі існує у спорткомплексі «Карпати». Це для нашого міста дуже велика подія, така команда у нас на 2-й рік планується дуже хороша, так що дуже нам допоможе в цьому розвивати дитячий, юнацький і дорослий футбол і спорт взагалі, тому що це стадіон, стадіон атлетичний. Всі види спорту дуже не вистачало нам його, бо дітям нічим зайнятися. Запасне поле, яке дуже потрібне нам було, тренувальне поле, яке допоможе команді тренуватися у будь-який період, будь-яку пору року. Спортзали, різні роздівалочки, все на вищому рівні. Було дуже негарне поле, в дуже негарному стані, а зараз все гарно. Всім задоволені, будемо користуватись. То змінилося? Поле, порядок, бігові доріжки, все змінилося. Все по-новому, все чисто, акуратно. Хуст потребував такий стадіон. Подобається, дуже гарно зробили. Молодці, дякуємо за це, що зробили для нас. Для закарпатців. Бігові доріжки, поле центральне, запасне поле. Багато чого змінилося. Дуже подобається, багато чого змінилося. Додали ззаді 2 або навіть 3 полянові. Набагато все краще, ніж було, і треба цінити те, що маємо. Кульмінацією урочистого відкриття став матч ветеранів ФК «Динамо» та ФК «Хуст», у якому хустяни довели, що вони є вправними гравцями та сильними конкурентами. Небезпека! Тож наразі у Хусті створені всі умови для розвитку спорту, і варто сподіватись, що хустська молодь буде сильною і спортивною громадою, відомою на всю Україну.